Минуло 2 місяці політичної кризи, насильства і беззаконня. З нас вистачить. 25 жовтня ми оголошуємо народний ультиматум. 26 жовтня розпочнеться національний страйк всіх підприємств, блокування всіх доріг, обвал продажів в державних магазинах. У вас є 13 днів, щоб виконати 3 умови. Пане Георгію, как вы считаете, Лукашенко согласится на этот ультиматум? Звучить красиво, але, по-перше, я переконаний, що Лукашенко на це не піде. А по-друге, в мене є величезні сумніви щодо можливості пані Тихановської виконати ті погрози, які вона фактично адресувала Олександру Лукашенку. На жаль, в такому чоловічому, я б сказав, світі дуже добре відомо, що погрози можна оголошувати лише в тому випадку, якщо ти реально можеш їх реалізувати. Якщо ти не здатний на реалізацію будь-яких погроз, краще мовчи. У мене є величезні сумніви щодо того, що пані Тихановська здатна реалізувати всі свої попередження. І тому до її пропозиції, скажімо так, діюча влада Білорусі жодним чином дослухатись не буде.